Да, можешь порвать. Що ви рішетки ставите кругом, не даєте жити людині, простіть. Коли ви вже відучитесь від цього? Кругом оці вірьовки привчилися від Союзу, і зараз ви це робите. Загартовані ви, комсомольці та сталінці. Що ви витворяєте? Повбивали моїх двох старших братів. Одну 11-місячну сестру нехрещену, і зараз ви це робите. Коли ви наїстеся вже, вам мало території. Не нажере ви. Що ви витворяєте? Не наситні, не нажери. Коли ви вдавите? Ми ж там робимо на дітей, ми ж там розробляємо. Ну, конечно. Ні, то вони ж уже залаштовують. Давай. Так, давай. Це чисто. Це чисто. От хоче стояти, хай стоять. Хай стоять. Ми не маємо стоїтися. Ми не маємо стоїтися. Чи не станеться виказувати свої права? Ми просимо, щоб ви робили порядок. Це порядок. Заберіть оцей паркан. Заберіть. Ну ми ж не бидло, яке ви загнали стойло. Заберіть оце, кажу. Вас ніхто не обирає, ставте там, робіть акцію, все. Я ще раз кажу, заберіть оце, ми не бидло, заберіть. Ну ви загнали стойло. Заберіть, будь ласка. У нас поговорить про акцію. Я хочу відчувати себе людиною, а не скотиною. Заберіть оце, заберіть. Я не такий підставник. Я громадянин України. Я хочу, де я хочу, там я буду суботи. Це моя країна. Давай нам дінам. Вони зараз... Ну, а що це? А що це робить? Ну, вони зараз просто... Ну, вони зараз... Якщо... А тоді на асфальт. Не можна бути, бо там транспорт. Вони проїдуть? Проводять. Але вона... Але давайте... Їх Давайте ми не будемо вертатися на чоловік, ми вже дійшли до якоїсь цілі. Ось дивіться. На даний час, сьогодні 7 число. Створені передумови для того, щоб можна було навести санітарний порядок і його підтримувати. Будь ласка, давайте. Так це ми робимо. Створюйте, проводьте. І давайте припинимо реалізувати законодавство. Правильно, що ми говоримо? Люди стоять там, як тут брати. Ми ж не тут нічого. А хто сказав, що ви тобі ще нас кажете? Ви ж підводите. Да, ми не підводимо. Не робіть цього, я вас дуже прошу. Ми вас їх депутати просто, щоб все було... От ми те й робимо. От люди, ми їх є уповноважені представники, ми разом з ними, створені передумови. От давайте це защищемо. І поступово будемо рухатися. І поступово будемо рухатися. Пустіть, будь ласка, плакати забрати, щоб їх не порвали. Заходьте, забирайте. Все, що треба, заходьте, забирайте.
Тому що все, і все замість. Давайте, якщо пара чоловік, що не має права. Ви маєте право, щоб до мене не стояли, що язиками чесали. Причому язиками? Якщо б Верховна Рада виконувала свою функцію, то тут би не було людей. Якщо б влада дала можливість... Хто вибрав? Це явно не мій вибір. Чекайте, ми знаємо, як вибирали. Тоді всі не будуть вибирати. Ми знаємо, вибирали якісь бандюки. Ми нікого не посадили. Ми знаємо, як вибирали. Для чого говорити? Я з вами 100%. І ми говорили з тими людьми, як вибирали, як підробляли протоколи, як і все. Пофоткай, як вони здирають. А я подумаю. Розказуйте мені туди ніколи. Я не за себе розказую. То навіщо не клепав? Я викликав міліцію, міліція всі бандити навіть не затримали. Та ви ж друже, я прошу. А тут ви вже тут як гуд. Це ж не та перепад. А тут як гуд, розумієте? Яка? Ну що вам мішає? Що вам тут мішає? Що вам тут мішає? Другом і туди там. Що вам все там мішає? Верховній Раді нічого дорого, вас тут все мішає. Йдіть туди. Там вони порушують закон. Вони ігнорують по тим приводам. Чого ви Верховній Раді не сьогодні? Хочуть поприбирати нас. Чого вони нічого не роблять? Чому ви? Що ви хочете від мене справу за те, що прожить процедуру і на 10 років нажимає? Це що ваша компетенція? Закон, прокуратура і інші. Чому вони цього не роблять? Чому ви сюди йдете? Чому ви Верховну Раду не йдете? Що ви робите? А ви кожен з вас тут стоять, коли я Коли я йду голосувати, я два бюлетня кидаю, ви мене що робите? А чого ви два бюлетня? А чого я, блядь, а чого він два рази голосує? А чого він трьома кнопками? Чого він 10 кнопками депутат голосує? І ви тут не бачите різниці, так? Ви ж не депутат, до нього питання. Не до нього, а до вас. Ви бачите, вам розказують про злочини. Я офіційно заявляю, що я по телевізору бачив, як вони голосували. Заявляю. Так, чекайте, а сюди є. А сюди є. Ми їх вибрали. Ми. Вони наші слуги, а не ми. Значить, якщо ми вам кажемо, то ви наші слуги. Шановні, ідеологічна обробка, все це дуже добре, це проходить не перший раз. Є конкретне питання. 39 стаття Конституції. Будь ласка, от ходьте і все, і не будемо спорити ні про яку політичну справу. Тим більше ми не уповноважені взагалі спорити і обсуждати з вами політичні питання. Ви це знаєте, знаєте прекрасно. Знаєте, знаєте, є 10 стаття закону про міліцію, уважно почитайте. Почитайте уважно закон про міліцію. Почитайте 10-ту статтю. Почитайте статтю 10-ту закону про міліцію. І ви давали присягу народу України. А що тут є? Що тут було на цих? Новини. Можна? Тобто розумієш, якщо б вони, якщо б їм керівництво дало команду, вони б були. Аналітику, європейські форми і українські форми. І тоді ви будете тут робити оскорбляючі заяви стосовно неналежних дій міліції,
по розкриттю злочин. А ну-ка приведіть статистику, будь ласка, роботи української міліції і статистику європейської міліції. А ну приведіть, будь ласка. А ви статистику загальну. Ви не кажете, у вас, бачите, у вас я. Тому що я суб'єкт. Так от є ще, територія. Шановні, а ви знаєте, шановні, ми вже про це сказали, що не будемо влазити в ті питання, які не буде виходу. Не будемо ми з вами тут обсуждати політику. Не будемо. Ви обслуговуєте політику, вільне пересування людей. А ви обмежуєте. Будь ласка, вийдіть з території, зараз буде проводитися прибирання. Є питання. Вже прибирання закінчено. Ні, ще не починалося. Вже закінчено, вже пішов. Це ще з військовим. Проходимо, будь ласка, і ми з вами вмішаємо. Що? А вам це подобається? Якби ви хотіли, то саме. Як вони хочуть прибрати, хай приберуть. Не прибирайте, а при чому тут ви? А при чому тут ви до прибирання? Тому що ви заважаєте машині працювати. От той, що прибирає, він там зразу не відійде. А чого ви сюди прийшли? Я стою тут, так точно, як і ви. Моя земля, я стою. Так правильно, чому ви прибирати, ми перейдемо на ту сторону. Прибирати свій обов'язок. Ну, бачите, прибирання обов'язок, без обов'язку забезпечити порядок, а не прибирання. При чому ви до прибирання? Обов'язок, коли Луценка арештовували, ви тоді де були? Я не хочу, що порушили закон, усе. Ви не можете, тому що я знаю ваше прізвище, знаю, які ви дружите і так далі. Як і ту людину знаю з ЗВО, хоча вона не забезпечила збереження. Ну як не знаю. Знаю вас, я з вами говорю. Все, давайте не будемо спорити. З вами говорив, коли викликали бандити, бо ти треба для того, щоб ми з вами спорили. От ви не можете притягнути до відповідальності. Я не суддя. А чому це ви не дозволяєте? Тому що вони мене били. Якщо ви рахуєте, що бити мене – це не бандитство, тоді про що ми можемо говорити? Ми не знаємо, що ви до цього робили. Ви не знаєте, ви не знаєте. А що ж ви не розібралися? Чому ви не забрали того бандита і мене? І не розібралися. Коли ви його наперед прийшли, коли ви його б'єте, ви не бандит. А коли він вас б'є, то це вже бандит. Я якщо його б'ю, бандит. А хто вам сказав, що якщо його б'ю, то я не бандит? Я кажу за того, хто нас б'є. Це ви кажете. А він каже зовсім інше. А він каже зовсім інше. Що ви бандит? Хай каже, але затримайте його. А ви ж не хочете навіть затримати. Його. Ми кажемо, затримайте його, ми безпосередньо на нього вказуємо. А ви пішли по шишу, його відпустили. Ми зараз говоримо кожен про себе. А що кожен? Я ж кожен про себе говорю, я кажу про себе. Нема питань. Якщо ви проводите, так само за себе. І покажіть, якщо, будь ласка, тут вибираєте, якщо я буду комусь перешкоджати прибирати, будь ласка, не викличіть прибиральник, якщо я перешкоджаю, і тоді я буду розуміти, що ви прийшли по цьому. Прибирає. Хай прибирає. А ви займаєтеся бандитами. Чого ви прибиральниками займаєтесь? Ми займаємося всім. Ну всім, ну не тим ще треба. Якщо будівельник, то не значить, що він тільки може кирпичі. Правильно. А ще й, мабуть, ще щось інше. І той, хто руйнує, так само ми повинні робили. Так точно і міліції. Так одні ловлять бандити, другі займаються. Так я вам скажу, що ще ви знаєте, ми вже третій рік в Печерській міліції не можемо встановити, хто знищив майно, цілий будинок знищив. А ви вже про Печерську міліцію почали, зараз ви ще вспомните, що ваші хочуть вчитувати міліцю Кривдні. І про Шевченківську на Михайлівській так само можу сказати, що робилося. Цілий будинок захопили. Ви поговорили вже? Ні. Ви вже вискази. Вас тут не прибирали? Ні. Де прибирали? От ту пляму. Як ви уйдете, заїде машина. Я ж не можу запустити машину, яка не... Машина звідти заїжджає. Ми що там стоїмо? Ми тут стоїмо. Ви тут стоїте. Я заберу відро з квітами, воно там стоїть. Наше відро. Можна забрати свої речі, щоб розумієте. Ні, старий номер є, будь ласка. Лапи і хвост мої документи. Усі лапи і хвост. Ну, неважливо.
Вир вчора. Я знав, що воно в Україні. Вже немає 17-18 років, в моєму. ОМОНа немає. Представники ОМОНа вже проводяться. Ну, у нас ментами називають, ментів нема. Ні, ну так хто як називає, то ж не означає, що вже там хтось ОМОНом, хтось Беркутом, хтось Соколом. Ну є постанова, скоро поліція вже буде. Форму зробили. Поліція зараз каже. Ви ж про людей запросили. Розумієте, як місцева поліція до цього ви мене запросили про людей. А от ви дивилися, як вони пісюють, що тільки мені допомогли їм пісню. Пані Оля, ви мене запросили про людей, щоб я залишив цю поїхав. Поїхали. Якби ти відмістав. Хорошо. Дивуюсь. Так от далі. Натянута літочка. Далі ще ви там пляшки валялися. Натянута літочка. Це для американців, для європейців. Це ніхто не забуває. Правильно? Так от, бачите, наші люди стоять. Дальше. І чомусь бояться пройти. Далі розказую. Стоїть забор. Пішло без дрову. Іде ночі. Каже, мій треба туди. Треба забор. Я не розумію, каже, не треба туди. Це наш менталітет. На жаль, є і такі. Да. Ну всі там в формі, на відміну від вас. Ви навіть не в формі. Ви служили в армії? Яке це має значення? Питання на запитання. Поліщук розказував, якщо ви не в формі, то тоді у нас є проблеми до вас. І якщо ви служили в армії, ви знали, хто встановлює форму одягу. Прошу? Якби ви служили в армії, ви знали, хто встановлює форму одягу. Ви не служили, ви не знаєте. Ні, ми не кажемо, хто встановлює. Нам сказав Поліщук, якщо приходить до вас. А чому ви в цій рубашці? Якщо приходить, якщо каже, не приходить без форми, значить ми тоді не маємо ніякого. Грубо кажучи, виконувати якісь вказівки, якщо ви не в формі. Встановлює керівник. Ви мій керівник? Та мені ваші керівники не цікавлять. Ви, якщо на службі, я бачу, вас ніхто не цікавить. Ні, мене цікавить то, що сказав офіційно ваш прес-секретар МВД. Відкрийте закон про міліцію, почитайте, хто керівник міліції. Та нема питань, ми говоримо зараз, яким чином ви можете до когось. У вас телефон нормальний, у вас є МДБ. Зараз відкрийте закон про міліцію, почитайте. Що таке міліція? Яку ви функцію виконуєте? В залежності від того, яку ви функцію виконуєте. На сьогоднішній день, якщо ви ведете якусь оперативну роботу, нема питань. Але якщо ви вже до мене підійшли, то або представляєтеся, або в формі. Я ще раз говорю. Міліція була введена в 17-му році як воєнізована організація. Нема питань, ми ж читаємо міліцію. Якщо ви до мене оперативну роботу, нема питань. От стоять там оперативну роботу, знімають, що ми тут цей бандити в нас як знімають. А якщо ви хочете щось від нас в формі, от є людина в формі, де там. Ви знаєте, я вам питаю. Чекайте, я ж тебе все сказав. Ви вважаєте це правильно? Ви мене питаєте як стол особи, чи як? Я ще не закінчив. Це не його компетенція. Ви вважаєте правильно, що 35 міліції, коли країна бідна, і армії це ви краще поближте когось та керівника. Що це робить? Вам скажуть. Порядні міліціонери, вони в першу чергу ж люди, громадяни, а ще потім виконавці. Один мій приятель, серб, він керував вертольотом, якому наказали ще за Мілошевича газом сльозогінним оприскати площу. От. Він просто не виконав наказ під виглядом того, що була погана погода просто. І він не міг побачити, куди, де той натовп, на який треба прискати свізаїмним газом. То, ну, у кожного свій... Ви на нас наступати. Головне, ти чи не наступаєте? Ми не спали три ночі. Дякую.
поліція мала п'яника заарештувати вже консерватора. Шановні, за правосуддя від застосування до депутата одного. Я сам бачив, коли били одного депутата, відб'ють, міліція стояла, мовчала. Йде від регіону Тадєєв, отакво. Його запустили через кольцо, він пішов, він там командує. Чому одні депутати командують міліції, другі депутати, які від опозиції, їх б'ють? То яке, як можна довіра до міліції зараз бути? То я кажу про депутатів, а що говорити простим людям? Хвилиночку. Це я бачив сам особисто, я не то, що я вийду. П'яте скликання, п'ятої сесії Верховної Ради було дострокове, правильно? Були перевибори, парламент був недовіра, були перевибори. Реально ж? Тоді, будемо говорити до цього, були опозиційні депутати, вони були в більшості, була в них коаліція. Була? Була. Задайте їм це питання. Я депутатам буду задавати депутатам. Я просто кажу, чому нема довіри до міліції? Ви кажете, що міліція. Я вас би обняв з радістю, якби що ви дійсно ми застосовували